Райони Закарпаття, 11 регіонів України, також Словаччина, Чехія та Угорщина презентували туристичний потенціал на 18-й міжнародній туристичній виставці-ярмарку «Тур Євроцентр Закарпаття-2019» в Ужгороді. Кожен представляє туристичні можливості саме свого району. Очікуємо збільшення туристів, певних рамкових домовленостей з туроператорами, турагентами, розробки нових туристичних маршрутів. Покращимо дегустаційні маршрути. Мета у нас завжди одна – це розвиток туризму. З метою туристичної промоції нашого регіону, а саме з Полтавщини. Дуже багато партнерів, всі хотіли доїхати, але, звичайно, ще далеко, і ми представляємо весь регіон. Обновити якби зв'язки з Закарпаттям, для того, щоб показати те, що є на Донеччині, а на Донеччині насправді є що подивитися, є де відпочити, є чим насолодитися. На Словакію з України приходять в прошлом році через 100 тисяч туристів. Це значить, у них прийдуть не тільки на один день, і на нормально приблизно 4-5 днів. Локація виставки-ярмарку – культурно-історичний центр «Сувине гніздо». Туристичне свято відкрили урочисто. Щороку набирає більшої популярності, до нас більше долучається іноземних гостей. Знаю, що маємо проблему з іноземним туризмом – це перш за все кордони. Тому працюємо над тим, щоб розбудовувати кордони, щоб збільшувати їхню кількість. Ідуть перемовини по відкриттю кордону все-таки довгостраждалого з Польщею. Це надасть наснаги нам із можливостей про хоча б пішого туризму на першому етапі. Розмовляємо про те, щоб будувати новий пункт пропуску в Словаччині і Словаччиною. Ну і також працюємо над тим, що наш аеропорт вже почав працювати на перельоти до Чехії, безпосередньо і Угорщини. Вітання від Генерального консульства Словаччини в місті Ужгород. Ми дуже вдячні за запрошення і за організацію цієї чудової виставки і за можливість презентування Словаччини як цікавої туристичної дестинації. Цього року акцент заходу – не гастрономічний розвиток туризму, як минулого року, а ділова співпраця туроб'єктів. Крім того, 2019-й – це рік розвитку туристичної інфраструктури і оздоровчого туризму. І, власне, сьогодні на майданчику «Тур Євроцентру» буде відбуватися презентація нашого проєкту. Це кемпінги Закарпаття. Ми дослідження провели, яке дозволило нам показати, скільки таких кемпінгів буде необхідно на території Закарпатської області, де вони будуть розміщені, в якому, який функціонал буде цих кемпінгів і за які кошти ми будемо їх робити. Експозиція «Тур Євроцентр Закарпаття-2019» триватиме всього один день, проте завтра, 20 вересня, діалог продовжить на туристичному форумі.